Вирок у справі про події 2 травня в Одесі сьогодні оголосить Ілічівський міський суд. Для фігурантів справи прокуратура вимагає позбавлення волі до 15 років. На лаві підсудних 19 обвинувачених. Це російські провокатори, активісти і український міліціонер. І ще один фігурант справи у серпні втік до Росії. Нагадаю, у 2014-му проросійські активісти спровокували у центрі міста масові заворушення, під час яких було вбито кількох людей. Сутички переросли в трагедію на Куликовому полі. Там під час пожежі у будинку профспілок загинуло майже 50 людей.